мені пощастило, що десь в 7 класі в мене були оці 8-9 місяців спілкування з батьком. Тут же важливо сказати це так, щоб тобі повірили. Осліпле листя відчувало яр, і палене збігало до потоку, брело стежками навпрошки і покотом донизу в воду. Остудить пожар, у лісі рівний голубий вогонь гудів і струнчив жертвені дерева. Розуміння, що батько Василь Стус, великий поет, очевидно, в мене було пов'язано з дуже специфічною ситуацією початку 80-х. Це вже було після другого арешту. Тоді саме з'явився прекрасний фільм Балаяна, для мене він був культовий, «Польоти вісні і наяву». Ну і ми всі якось шукали свої ніші в цьому світі. Для мене такою нішою була спелеологія, частково форца. У мене були приятелі, звичайно, російськомовні. Клали там на музику Цвітаєву, клали на музику Мандельштама. По-різному склались долі, але ми любили на вихідні тікати з міста з наметами в дощі. І були рукописи палімпсестів, щось написано, щось передруковано. І якось я в цьому середовищі, в лісі, я пам'ятаю, що йшов такий дощик, ну не дощ, просто висіла волога в повітрі, почитав їм батька. Вони так щось чули, бо знали, що батько сидить, були дуже такі добрі, дружні взаємини. І я пам'ятаю цю реакцію їхню. Ну, нічого собі. Це приходило от від таких андеграундних середовищ, культурних середовищ, за якими, може, в мене і найбільша ностальгія. Цікаво, що от навіть часом з Нью-Йорка, часом з інших країн приходять якісь листи на електронну почту, щось згадують, згадують про батька. Щось качають і дають якусь інформацію, яка насправді важлива. У Василя Стуса є кілька віршів. Я вважаю, це три вірші. Це «Гойдається вечір, зламаний віть», дуже складний вірш, де мелодика переплетена з містами, символами, з якимись архетипами. Є вірш «На лисій горі догоряє багаття нічне». Ну і для мене ще дуже такий важливий текст з останньої книжки, один з останніх, який прийшов, йому вдалося татові переписати його в листах. Це «Довкола стовбуру кружляє». Мені пощастило, що десь в 7 класі в мене були оці 8-9 місяців спілкування з батьком, коли я взагалі зрозумів, що треба відштовхуватись від таких банальних речей, які домінантні і сьогодні, але насправді, ну, в культурному плані, як мені здається, злочинні. Там, на вкус і цвіт товариша ні. Да? Що про смаки не сперечаються. Є рівень, і література от тоді має сенс, має значення, коли на чуттєвому рівні йде від життя, коли пов'язана з нервом життя, коли по ній можна буде якось, ну, уявити, чим ми жили, чим наповнювався наш простір. І таке розуміння прийшло вже, коли ми закінчували 9-й томник. Сама по собі література, вона надто індивідуальна, і треба мати право говорити про високі речі, про високі матерії. Всім підряд говорити про любов до батьківщини, там, про те, що ми не зрадимо, що ми положимо за нашу свободу. Тут же важливо сказати, це так, щоб тобі повірили. Да? Бо у нас тисячу говорять, і всі тисячі ніхто не вірить. От Стусу повірили, але для цього він розумів, що треба мати біографію.
для мене в Києві були дві рідні мови: українська, бо це була мова дома, і російська, бо це була мова моєї освіти. Ми маємо зрозуміти, що немає однієї правди, є їх багато, і в кожної людини є своя і свій досвід. Взагалі неправильно прикладати філософію батьків на сприймання дітей. Ми дуже різні, і у нас дуже різний час. Коли ми говоримо про 60-70-ті роки, це задавнені травми колоніальної системи. Це пригнічення, ну от, скажімо, родина в результаті там страшного всередині родини конфлікту, змушена тікати з Вінниччини на Донбас. І ти бачиш, як з твоїх батьків в цих бараках стібуться з їхньої релігійності, а в батька були, що тато, що мама, дуже релігійними людьми. А з манери говорити, з того, як вони одягаються, з їхніх родинних цінностей. І з іншого боку, ти бачиш, що ці люди, які стібуться і сміються з цього укладу, вони чогось досягають. А у батьків, ну от вони десь там, на периферії. І я думаю, що це бачення змусило його, ну, для себе робити вибір, наскільки взагалі оце національне ти маєш захистити, наскільки ти можеш бути при ньому. Але в той же час Василь Стуса є синтез світового інтелігента, культурного, освіченого, з отою твоєю природністю, даністю, бо ти звідси, і ти для світу можеш бути цікавий тільки коли ти залишишся самим собою. Він поет, він творець. А я зараз менеджер. І тому мені не треба якби це все докладати. Як науковець мені це було цікаво зрозуміти, але я все-таки людина постколоніальна. Для мене в Києві були дві рідні мови – українська, бо це була мова дома, і російська, бо це була мова моєї освіти, була мого соціуму, була мого спілкування, і для мене так і залишилось. Працюючи там, видаючи журнал «Київська Русь», викладаючи в Острозі, в Київському університеті чи ще десь, ну, скільки є сил, я намагався просто допомогти студентам максимально працювати з українською мовою. Я люблю людей, і для мене людина є вищою цінністю. Ну, скажімо, я оцінюю державу, народ, націю по тому, як тут жити людям. І у нас жити людям зараз, м'яко кажучи, ну, дуже погано. Особливо тих, які опинились в сірій зоні, особливо тих, які були позбавлені, хтось 50, хтось 60, хтось 20, хтось 10 своїх будинків, свого життєвого простору, своєї землі. І попри високі фрази, приходив, їх ніде ніхто не цікав, хіба коли їм треба було знімати житло, їм нагадували, звідки вони. Ну і, відповідно, житло ставало дорожчим. А це ще проблема роботи і всього іншого. Ми маємо зрозуміти, що немає однієї правди, є їх багато, і в кожної людини є своя і свій досвід, і навчитись, ну, вибачати. Це той урок, який я й отримав від батька, коли його другий раз забирали, що каже, я дуже хочу, щоб твої очі не перетворились на щілинки бійниць, через які до світу фугує ненависть. От, спробуй зрозуміти цих людей. Спробуй зрозуміти, чому так або, а не інакше. І от зараз ми, ну, я не знаю, мабуть, уже якийсь п'ятий, шостий раз провалюємо цей іспит, коли не можемо почути думку інакших.
я знаю, що багато батькової спадщини збереглося, в тому числі завдяки зусиллям і ризикам старої московської інтелігенції, які її передавали. Коли ми робили перепоховання, то прості алкаші пірмі і чусового нам допомагали і струнами, декому з них за це череп пробили. І щоб не було сьогодні, я не маю права забувати про те, що було тоді. Та принаймні я маю зберігати об'єктивність і пам'яті, за якісь речі бути вдячним. От. І завдання людей культури – бути цею подушкою безпеки. Зберігати місточки порозуміння і, якщо хочете, людяності. Бо люди зі зброєю, вони з усіх боків однакові. А коли ти вперше в житті отримуєш владу, то ти отримуєш велику спокусу. Ми живемо в суспільстві, яке занадто сполітизувалось. Є уявлення, що якщо ти кажеш, що це добре, що ми вкладемо гроші і зразу з'явиться кіно, твори, ще щось, то все так і буде. А якщо не виходить, то значить хтось краде. От, просто так не буває. Ми намагаємося працювати з новими форматами і з новими формами. І працюючи в музеї Шевченка, який досі перебуває в народницькому дискурсі, ми якби виконували, чи намагаємося виконати дві задачі. Показати Шевченка художника, а в нашій країні не залишилось жодного мистецтвознавця, який би спеціалізувався на Шевченку. А з іншого боку, коли віддяшна культура і культура зображення є первісною, бо ми ж всі вчилися, от з вами вчилися спочатку читати, потім дивитись. А зараз все навпаки. Читати можна навчитися в 5 класі, але монтувати, знімати, фотографувати і сприймати світ через зображення ти маєш 5-6 років, інакше ти відстой. У мене мала в 2 класі, вона вже так все це монтує, що я так не намагаю. Я і зараз так не вмію. Через твори Шевченко вивчаємо кольори. Для трошки старших ставимо такі проблемні питання. От Шевченко жив поза батьківщиною. Да? Сьогодні проблема актуальна. А як ви ставитесь до того, що люди виїжджають або залишають свою країну не своєї волі? Добре це чи погано? Як з цим бути? Що ти маєш від себе зберегти? І оцей перехід від народництва до сучасного світу, він настільки величезний, що не рятують навіть наші науковці. Говориш про те, про що мільйони мовчать. Тільки в Радянському Союзі могли запроторити поета до кочегарки. Я глибоко предан комуністичної партії. Ти сволоч, ти мені сядеш. Надовго. Він знаходиться на особому режимі. Рукописи ізимаємо регулярно. Стус, бойся. Може, будете співпрацювати? Рукописи не горять. Горять, Василю Семеновичу, горять. Я переглядав нарізки і дивився сценарій. Мене це не зворушило, там було багато брехні, але потім до мене прийшла новий директор цього фільму, і ми з нею домовились, що вони не чіпають мене, а я нічого не буду говорити про це кіно. А правди там нема, там нема знання, там нема життя, там не виростає герой. Якби я нічого не читав, то я б, очевидно, може, і до цього часу писав. А так я просто вирішив, що це не моє. Насправді мені зараз значно цікавіша робота викладача, культуролога, менеджера в культурній сфері. Треба формувати середовище. Ми якби місію цього музею Шевченко розглядаємо саме в цьому плані. Це формування середовища людей, які принаймні від самого початку не почнуть один одного проклинати і вішати ярлики. А ти такий, а ти ще гірший, а ти вообще. От, вчити слухати. Щось вдається, щось ні. Мені це зараз цікавіше. Читаю нонфікшн, але читаю небагато.
Ну, остання книжка, яка на мене справила враження, це був Олександр Аузан «Економіка всього». Слухати я люблю, напевно, музику лісу найбільше або води. Коли в мене є можливість, я тікаю від людей. І я не пам'ятаю, хто сказав, що чим більше я пізнаю людей, тим більше люблю собак. Так от я чим більше якби спілкуюсь в середовищі, тим більше потребую лісу і самотності. Плюс є діти, зараз так от, доводиться доглядати маму, тому я, по суті, навіть не виїзний за межі Києва, і це буває дуже-дуже рідко. На сьогоднішній день це таке от життя, від якого я отримую задоволення. Може, це період, може, просто ти до цього прийшов. Бо колись, ну я думаю, що кожен з нас ловить себе на тому, що стає надто егоїстичним, надто... Ну я від егоїзму відмовлятись не хочу, ну хочу доповнити його певним смиренням, да, перед обставинами. Я з друзями дуже любив грати в футбол, я грав в футбол з, ну, десь з 10-11 років, піднімався на певний рівень, а десь під 40, за 40, я відчув, що почав задихатися, кашель, я вже не міг вибігати. Ні, перед 40 це було, бо я вже курю трубку 15 років. І я тоді перейшов на тютюн і трубку. Це була моя третя спроба. Я ще пару років побігав, але потім почали здавати ахіли. От, але вже від тютюну це... Ну, я курю з другого класу, дуже цим задоволений. Вважаю, що це мій здоровий спосіб життя. Коли ми говоримо про віру, то тут треба розмежувати дві речі – віруюча людина і церковна. Що батько, що я, звичайно, дуже віруючі люди, але зовсім не церковні. Бо в мене є священники знайомі з різних конфесій, і для мене має значення особистість, з якою ти спілкуєшся. От. Щось подібне було і для тата. Ну, от він зберігав, де б він не був, він возив ту книжечку, псалтир, по-моєму, який йому його мама подарувала, просто дала в дорогу. Він не лежав у нього на столі, але десь завжди знаходився поруч, і він прийшов з ними Магадан, і він брав його, він, по-моєму, ще був давньоруською мовою, що тою мовою написаний, без перекладу. А у мене теж якісь є такі знаки, але про ці знаки, ну, я публічно не готовий розповідати. В кожного залишається щось своє, то в той простір я нікого не пускаю. Так як, скажімо, не люблю публічно показувати своїх дітей, яких дуже люблю. Ну, це наше. А там є світ, там уже ярмарка суєти, я там готов суєтитися. Ну, не своїм таким товариством. Віра – це, вона пов'язана з ідеєю поваги. Один священник, ми з ним говорили, піднімали там різні теми, і зійшлись на думці, що сьогодні можна все звести до дуже простої тези. Не роби іншому того, чого ти не хочеш, щоб робили тобі. Одна з заповідей. І там є все інше, і воно закладено. От, бо можна робити, по суті, все, але якщо ти готовий за це відповісти.